Патріарший паломницький центр провів перший заїзд благодійного дитячого табору «Вільні діти». Відпочинок для молоді тривав з 8 по 18 червня у реколекційному домі отців чину Найсвятішого Ізбавителя. Табір організували для дітей із постійно обстрілюваних територій, а сьогодні частково затоплених із причини теракту на Каховській гідроелектростанції. Першу групу дітей зібрала Херсонська обласна адміністрація. Діти отримали не лише можливість відпочинку, але й духовної та психологічної реабілітації. У Чикаго поховали захисника України, який загинув на війні. На цвинтарі Святого Миколая поховали захисника України Михайла Яворського, громадянина США родом із Прикарпаття. Чоловік мав 42 роки, з яких 32 прожив в Америці. Чин похорону звершив єпарх чикаський владика Венедикт Алексійчук у храмі Святого Йосифа у Чикаго. На початку повномасштабної війни 26 лютого Михайло приїхав в Україну, щоб захищати її. Загинув вночі 25 травня під час бою від ворожого снаряду, встигнувши врятувати життя кількох побратимів. У героя залишилася мама Марія, донечка Соломійка і дружина Оксана. Папа Франциск відправив до України гуманітарну допомогу постраждалим від руйнування Росією греблі Каховської гідроелектростанції. Кардинал Конрад Краєвський, префект дикастерії харитативного служіння із доручення Святішого Отця, доставив вантаж мийних засобів, підгузок і продуктів тривалого зберігання до гуманітарного пункту при соборі Святої Софії Української греко-католицької церкви в Римі. Звідти все поїде до Херсона на парафію Різдва Пресвятої Богородиці, при якій діє великий гуманітарний центр «Карітас Херсон». На Одещині освятили прихисток для найбільш вразливих внутрішньо переміщених осіб. Освятив і поблагословив приміщення у селі Ракулове Подільського району владика Михайло Бубній, екзарх Одеський. Приміщення облаштовано зусиллями благодійного фонду «Карітас Одеса» Української греко-католицької церкви. Шелтер може вмістити до 50 людей, призначений для внутрішньо переміщених осіб, яким за 60 років. Мешканці прихистку проживають і харчуються безкоштовно. У приміщенні є богослужбова каплиця, кухня-їдальня та кімнати відпочинку. Державний секретар США Ентоні Блінкен, міністр закордонних справ Великої Британії Джеймс Клеверлі та державний секретар Міністерства закордонних справ України Олександр Баньков відвідали греко-католицький катедральний храм Пресвятої Родини в Лондоні. Гостей зустрів владика Кеннет Новаківський, єпископ Української католицької єпархії Пресвятої Родини. «Укрпошта» видала поштову марку до 250-річчя коронації Почаївської ікони Божої Матері. Це сталося на прохання чину отців Святого Василія Великого. На поштовій марці представлено стилізоване зображення Пресвятої Богородиці чудотворної ікони на тлі малюнка Почаївського храму і монастиря з історичної гравюри Федора Стрельбицького. 10 років єднаємо у серпні. Цього року суспільно-релігійний проєкт Української греко-католицької церкви «Живе телебачення» святкує перше десятиріччя. За цей час команді вдалося об'єднати у молитві понад 200 тисяч вірян Української греко-католицької церкви з усього світу та реалізувати десятки проєктів. З нагоди ювілею заплановано провести низку святкових подій, які неодмінно стануть незабутніми моментами як для глядачів живого телебачення, так і для самої команди. Тому слідкуйте за анонсами подій у соцмережах живого телебачення.